В Одесі історія з непритомним конем, який у спеку возив туристів, обернулася акціями протесту. Десятки людей напередодні вимагали від місцевої влади боротися з жорстоким поводженням із тваринами. Тим більше днями набрав чинності закон, що посилює покарання за це. Докладніше від наших кореспондентів. Новина про коня, який буквально впав знесилений в центрі Одеси, сколихнула інтернет. Очевидці розповідають, тварина цілий день катала туристів при 40-градусній спеці. Кілька годин небайдужі приводили бідолаху до тями. Конячку звуть Наташею, їй 17. Зараз вона пасеться на галявині біля господарів. Стан задовільний. Зоозахисники стверджують, знепритомніла тварина через тепловий удар. Наташу эксплуатируют, причем в температурном режиме, который даже для крепких животных невыносим, без воды, изможденную для катания туристов. Господиня Наташі все заперечує. Каже, того дня коня вивели в місто аж надвечір, нібито обкатати карету. Лошадь спотикнулась, упала. Естественно, под давлением кареты лошадь встать не может, потому что немножко это было с горки. Потом, когда люди думали, что у нее тепловой удар, пообливали ее все водой льдом. Короче, лошадка стала идеально мокрая. Скользька. Історія з конем переповнила чашу терпіння одеських активістів. Півсотні людей прийшли протестувати на Дерибасівську до міського департаменту екології. Вимагали від чиновників конкретних дій, а не відписок у випадках жорстокого поводження з тваринами. Тим паче відповідальність за це нещодавно посилили. Порушникам загрожує або штраф до 5000 гривень, або від 3 до 8 років в'язниці. Одеса без жорстокості! Одеса без жорстокості! Щоправда, є і зворотній бік медалі. За новим законом України відтепер заборонені пересувні звіринці, як, приміром, цей у парку. Постає питання, куди подіти тварин. На якийсь час волонтери готові розмістити їх у знайомих чи притулках. Проте як бути далі, не знають. Как часто к нам обращаются, так заберите их себе. Но у нас нет возможности, у нас нет в Одессе места, куда можно было бы их определить. Очевидно, владі доведеться шукати вихід з цієї ситуації, поліції посилити контроль за дотриманням нових правил. Ольга Клюєва, Андрій Анастасов, Ігор Механошин. Новини телеканал Інтер. Одеса.